Малята, вітаю вас в країні Лего. Подивіться, який великий, прозорий, красивий акваріум. Але він порожній. Кого не вистачає в ньому? Так, рибок. Давайте з вами зробимо рибок. А допоможе нам в цьому, як завжди, конструктор Лего. Але перш ніж приступити до роботи, давайте пограємо. Дітки, давайте пограємо в гру, яка називається «Так чи ні?». Я буду задавати вам питання, а ви будете давати відповідь «Так» або «Ні». Ну що ж, почали? У риби є хвіст. У риби тіло вкрите пір'ям. Риба має плавці. У риби є лапи. У риби є голова. Тіло риби вкрите лускою. Акваріумна рибка їсть крихти хліба. Риба може жити без води? Молодці, малята! Ви сьогодні були уважні і правильно відповіли на всі мої запитання. А тепер приступимо до роботи. Зараз я покажу, як зробити ось таку рибку. Ну що ж, почали! Ось така гарна рибка вийшла в мене. Малята, а якою буде ваша рибка, вирішувати тільки вам. Тож фантазуйте, і у вас все вийде, адже ви у мене такі талановиті дітки.